Астріт Ліндгрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина 6. Карлсон Прилітає знов. Невеличкий привид із Васастаду. Малому випав довгий самотній день. І він не міг дочекатися вечора. Йому здавалося, що то якийсь особливий вечір, ніби новорічний. Він грався з бімбо, роздивлявся на свої марки і трохи вчив арифметику, бо не хотів відставати від своїх товаришів у класі. Коли ж, на думку малого Крістер мав уже прийти зі школи, він зателефонував йому і розповів про скарлатину. Я не міг піти до Зубрильні, бо я ізольований, розумієш. Малий вважав, що це прозвучало просто чудово. Крістер, певне, теж так вважав. Був зовсім принишка. Можеш розповісти про це гонілі, додав малий. Тобі не нудно, озвався нарешті Крістер, коли трохи отямився. Ні, адже я маю, почав малий і замовк. Він хотів сказати Карлсона, та не міг через тата. Весною, звичайно, Крістер і Гуніла кілька разів бачили Карлсона. Але це було щодо того, як тато зволів, щоб ніхто з них не розповідав про Карлсона жодній живій душі. Мітоді Крістер і Гуніла забули вже про нього, і малий вважав, що це тільки на краще. Бо тепер він став моїм власним таємним Карлсоном, подумав собі, малий. Він квапливо попрощався з Крістером. Бувай! Мені тепер ніколи. Сумно було малому обідати з самою тільки панною Цап. Але вона насмажила справді смачних тюфтелюк і малий з'їв їх добру кубку. На останці він дістав пирога з яблуками у ванільній підливі. І тоді хлопцеві почало здаватися, що панна цап не зовсім безнадійна. Найкраще в хатнього Цапа – це пиріг з яблуками, міркував він. А найкраще в пирога. Це ванільна підлива, а найкраще у ванільної підливи це те, що я їм її. І все-таки то був зовсім невеселий обід, стільки місць за столом стояло порожніх. Малий тужив за мамою і татом, за босей, бетан, за всім по черзі. Ну йому справді таки було сумно, до того ж панца весь час говорила про Фріду, а та вже малому страх як набридла. Та ось настав вечір була осінь і смеркало швидко. Малий стояв біля вікна блідий з напруження і дивився, як над дахами спалахують зірки. Він чекав це було гірше, як у новорічний вечір. Тоді доводиться чекати тільки на якогось гнома, а що таке гном проти невеличкого привода з васа стаду? Ніщо. Малий нервово кусав нігті. Він знав, що тепер, десь там на горі, Карлсон теж чекає. Панна цап сиділа в кухні і парила собі в балійці ноги. Вона щодня парила їх і ще мала прийти віддати малому на добраніч. Вона обіцяла, що прийде. От тоді й настане пора подзвонити Карлсонові, а потім, о, господи, як каже панна цап, о господи, як же буде цікаво. Якщо вона не прийде скоро, то я лусну з нетерплячки, промурмотів малий. Та ось вона прийшла. Малий побачив у дверях її великі, босі вимиті ноги і аж стріпнувся, як рибина, так злякався, хоч він і чекав на неї і знав, що вона має прийти. Панна цап невдоволено поглянула на нього. Ти чого стовбечеш біля відчиненого вікна в піжамі? Ану гайда в ліжко. Я, я просто дивлюся на зірки, затнувся малий. А ви не хочете поглянути на них? То малий так хитро хотів заманити її до вікна. Водночас він непомітно просунув руку за завісу, де був мотузок, і що сили шарпонув за нього. Він почув, як на даху задзвонив дзвоник. Панна цап теж почула. Щось на горі торохтить, сказала вона. Дивно? «А вже ж справді дивно, погодився малий. І він затамував віддих. Бо з їхнього даху знявся невеличкий, зовсім круглий привид і полинув перед вікном. І враз малий почув мелодію дуже тиху й дуже залісливу, але він не сумнівався, що то жалобна приводова пісня линула серед осінньої ночі. Ти глянь ну, он, о, господи! мовила панна Цап – вона зблідла, як смерть, і сіла на стілець, а ще казала, що не боїться привидів. Малий спробував заспокоїти її. Еге ж, тепер і я починаю вірити в привиди», – сказав він. Але ж то такий маленький привид, що нема чого лякатися. Та панна Цап не слухала його. Вона втупилась у вікно, що за ним привид почав свій фантастичний виступ. Забери його геть, забери його геть, застогнала панна Цап. Але привида з стаду не можна було забрати, він літав собі взад і вперед, угору і вниз, і часом перекидався в повітрі. І навіть як він перекидався, жаліслива мелодія не стихала. Малий вважав, що то було справді гарне, і поетичне видовище білий, невеличкий привид, темне, всіяне зірками небо і жаліслива музика. Та панна Цап була іншої думки. Вона схопила малого за руку і сказала Чекаємо до спальні і там сховаємось. І їхнє помешкання складалося з п'яти кімнат кухні, передпокою і ванної. Бо усе битани малий мали кожне по маленькій кімнаті. Мама з татом спальню, і ще була простора вітальня на всіх. Тепер, коли мами й тата не було, в спальні жила панна Цап. Вікна її виходили на подвір'я, а вікно малого на вулицю. Худи. Схвильовано квапила його панна Цап. – Ходи, сховаємось у спальні. Малий опинався лишити таке видовище, коли воно тільки почалося. Але панна Цап була невблаганна. Швидше, бо я зараз зумлію. І хоч як малий не хотів, а все ж таки довелося йому піти до спальні. Там вікно було відчинене, але панна Цап одним махом зачинила його. Потім опустила жалюзі, добре вже справила завісу. І почала стягувати до дверей меблі. Видно, вона ні за що в світі не хотіла більше дивитися ні на яких привидів. Малий не міг їх збагнути, адже досі Цап так прагнула побачити їх. Він сидів на татовому ліжку, спостерігав, як вона надсаджується, і хитав головою. Мабуть, Фріда не така боягузлива, сказав він. Та саме тепер пан нацап не хотіла й чути про Фріду. Вона перетягувала меблі, столи, стільці і невеличку книжкову шафу. Перед дверима вийшла справді гарна барикада. Ось так, задоволено сказала панна Цап, тепер, мабуть, ми можемо бути спокійні. Проте з під татового ліжка почувся глухий голос ще задоволеніший. Ось так. Тепер, мабуть, можемо бути спокійні. Тепер ми зачинилися на ніч. І звідти вилетів невеличкий привид, аж засвистіло за ним. Рятуйте. закричала панна цап. Поможіть! Що помагати? спитав привид. Складати меблі, але ж я не вантажник. І привид зайшовся сміхом, але пані цап не було смішно. Вона кинулася до дверей і почала розкидати меблі аж стільці михтіли. Барикада вмить була розвалена і, репетуючи на цілу хату, панна цап вибігла до передпокою. Привид подався за нею, малий теж, а позаду мчав бімбо і голосно гавкав. Він нюхом не відчував ніякого привода і гадав, що то якась весела забава. Привид, звичайно, теж так гадав. Гей, гей. вигукував він, кружляючи біля самих вух панни цап. Але вряд годи він давав їй трохи відбігти, щоб було ще цікавіше. Так вони гасали по всій квартирі. Пан нацап попереду, а привид за нею, до кухні, а з кухні до вітальні, з вітальні до кімнати малого І так без кінця. Пан нацап не переставала верещати, і, врешті, приводові довелося трохи заспокоїти її. Ну, ну, не репетуйте, нам же так весело. Та це не допомогло. Панна цап аж завила і знову помчала до кухні, але там серед підлоги стояла баліка, де панна цап мила ноги, а привид летів у неї за плечима. Гей, гей, кричав він їй над самим вухом. І панна цап гепнула просто в баліку. Пролунав такий гучний зойк, ніби хтось засурмив у сурму. «Цейте! ви до смерті перелякаєте і мене, і сусідів. Прийде поліція, якщо ви не будете обережні. Сказав привид. Усю підлогу залила вода, а серед калюжі, розставивши руки, сиділа панна цап, але вона на диво швидко схопилася і вибігла з кухні. Мокра сукня хляпала їй по литках. Привид не міг утриматись, щоб кілька разів не стрибнути в балійку, де ще залишилось трошки води на дні. Ну, вже гарно бризкає по стінах, сказав привид малому. Всі ж люди люблять спотикатися об балійки, То чого вона репетує? Привид ще раз стрибнув у воду і хотів далі гнатися за панною цап, Та її не було. Тільки на паркеті в передпокою залишилися сліди від її мокрих ніг. «Протконогий хатній цап, мовив привид. Ось є свіжий слід. А куди він веде, зараз побачимо. Угадай, хто найкраще в світі читає сліди? Слід вів до ванної. Панна Цап замкнулася там зсередини і переможно зареготала. Привид затарабанив у двері. Відчиніть, кажу вам. з ванною почувся радісний сміх. Відчиніть, бо я не граюся, закричав привид. Панна цап затихла, проте не відчинила. Тоді привид звернувся до малого, що стояв і відсапувався після біганини. Скажи, що ти їй, вона все робить, щоб стало зовсім нецікаво!» Малий обережно постукав у двері. Це я, сказав він. Ви довго думаєте сидіти у вані? Цілу ніч. Будь певний, відповіла панна Цап. Я зараз постелю собі тут усі рушники. Тоді привид сердито сказав. Ну, і стеліть, будь ласка, тільки зіпсуєте все, щоб ми не могли повеселитися. Але вгадайте, хто тоді полетить до Фріди? У вані довгу хвилину панувала тиша. Мабуть, панна цап обмірковувала ці жахливі слова. Врешті вона жалібно озвалася: Ні, не лети туди, чуєш, я не хотіла тебе розгнівати. Ну, тоді властя, сказав привид, а то я вирушаю просто до Фріди, і вона напевне попаде до тієї телевізорної скриньки. Чути було, як панна цап кілька разів зітхнула, потім вона покликала Малий, притулино вуха до шпарки, хай я тобі щось шепну. Малий так і зробив. Він протолив вухо до шпарки в дверях, і панна Цап зашепотіла йому. Розумієш, я гадала, що не боюся привитів, аж виявилося, що боюся. А ти такий відважний. Чи не міг би ти попросити, щоб те жахливе страховисько зникло і прилетіло іншим разом, коли я трохи звикну. Та нехай пообіцяє тим часом не літати до Фріди. Побачу, що можна вдіяти, сказав малий. Він обернувся до привида, та привида вже не було. Він полетів собі, вигукнув малий, подався додому. Ходіть самі гляньте. Та пан нацап не зважилася вийти, аж поки малий обійшов усю квартиру і перевірив, чи немає десь привида. Потім пан нацап довго сиділа в кімнаті малого і тремтіла всім тілом, та поволі заспокоїлась. О, як було страшно, коли він прилетів, казала вона, але уяви собі, яка буде програма на телебаченні, Фріда нічого подібного не зазнала. Вона тішилася, як дитина, тільки часом здригалася, коли згадувала, як допіру за нею гнався привид. Щиро казати, з мене вже досить привидів, мовила вона, не доведи, Господи, ще раз побачити таку потвору. Та не встигла вона докінчити. Як у шафі хтось глухо замукав, і того було досить, що панна цап знову заверещала. Слухай, чуло моє серце, що привид у шафі. О, я зараз умру. Малому було шкода панни цап, та він не знав, як її заспокоїти. Та ні, врешті мовив він, то не привид. Мабуть, то невеличка корівка. Так, то, напевно, корівка. Але з шафи почувся голос. Курівка, уяви собі, що ні. Дверцята відчинились, і з'явився привид із васа стаду в білому одязі, що його малий сам пошив. Він глухо застогнав, знявся вгору і почав кружляти навколо лампи під стелею. Гей, гей, найстрашніший у світі привид, а не курівка. Панна цап верещала, а привид кружляв під стелею. Він літав дедалі швидше, а панна цап верещала дедалі дужче. Раптом сталося лихо. Привид занадто близько підлетів до лампи, і його одяг зачепився за гачок, що стирчав назовні. Друр розпоролося старе, благеньке простирадло і лишилось висіти на гачку, а навколо кружляв. Карлсон у своїх звичайних синіх штанях, картатій сорочці і шкарпетках у червону смужку. Він так захопився, що не помітив лиха. Він літав і стогнав, і зітхав ще страшніше, як досі. Та за четвертим разом він раптом зауважив, що на лампі щось висить і матляється, як він пролітає повз нього. Що то за плахта висить на лампі? запитав він. Може, такий собі сачок ловити мухи? Малий ледве спромігся видушити з себе. Ні, Карлсоне, то не сачок. Тоді Карлсон зиркнув униз на своє кругле тіло, побачив свої сині штани і збагнув, що він уже більше не привид із васа стаду, а просто Карлсон. Він трохи незграбно і зніяковіло приземлився перед малим. Ну, що ж, сказав він. Лихо може статися з кожним, навіть в найкращим у світі. Ось вам приклад, але це дурниця, не варто й згадувати. Панна цап сиділа бліда, як стіна, і дивилася на нього. Вона хапала ротом повітря, як викинута на берег рибина. Та врешті вона спромоглася на кілька слів. «Хто? Хто? О, Господи, хто ти такий? І малий відповів майже крізь сльози. Це Карлсон, що живе на даху. А, а хто А хто такий Карлсон, що живе на даху? Важко дихаючи, спитала панна Цап. Карлсон уклонився. Вродливий і розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил. Уявіть собі, що це я і є. Карлсон не привид, а просто Карлсон. Того вечора малий ніколи не забуде, Панна Цап сиділа на стільці й плакала. Карлсон стояв трохи осторонь і був майже засоромлений. Ніхто нічого не казав, усі були прибиті горем. Ось від чого людина сивіє, подумав малий, бо так часто казала його мама. Тоді, як, наприклад, босе приносив раз три двійки, або якби там скиглила, що хоче мати кожушок, саме коли татові треба платити за телевізор. Або як малий шпурляв камінням на шкільному подвір'ї і розбивав вікно. Тоді мама зітхала і казала ось від чого людина сивіє. Отак малий почувався тепер. Ох, яке все на світі погане. Панна цап гірко плакала. І чого? Тільки того, що Карлсон не привид. Пропала моя програма з приведами, мовила вона і сердито зиркнула на Карлсона. А я вже ходила і казала Фріді, що? Панна цап затулила обличчя руками і так заридала, аж годі було вчути, що саме вона сказала Фріді. Але ж я вродливий і розумний, і то міри затовстий чоловік у розквіті сил, пробував потішити її Карлсон. Я можу піти і побути в тій скринці, хоч би разом з малявкою, чи як? Панна цап відтулила обличчя, глянула на Карлсона й перхнула. Вродливий і розумний і до міри затовстий. А що тут особливого, таких повно студії. Вона сердито й неприязно роздивлялася на Карлсона. Маленький товстун, не наче хлопчиського, хоч скидається на дорослого. А, а хто це власне такий? спитала вона малого, і малий відповів їй правду. Мій приятель, я з ним граюся. Отож я й бачу, сказала панна Цап і знов зайшлася слізьми. Малий був здивований. Мама й тато видумали собі, що як хто-небудь побачить Карлсона, то почнеться жахливе життя, всі накинуться і захочуть показати його по телевізору. А ось людина, що справді побачила його, сидить і плаче, бо вважає, що Карлсон ні на що не потрібний, коли він не привид. Те, що він має моторчика і може літати, не справила на. Неї враження. Карлсон саме піднявся вгору, зняти з лампи перевидів одяг, але панна цап глянула на нього ще сердитіше і сказала: Господи, ті діти все тепер мають і моторчики, і всякі дурниці. Скоро вони літатимуть на місяць раніше, ніж підуть до школи. Панна Цап лютувала дедалі дужче, бо тепер вона врешті збагнула, хто вкрав її булочки і ревів за вікном, і писав на стіні в кухні попередження. Отак От розбестили дітей, дали їм мотори, щоб вони літали собі і збиткувалися старих людей. Усе те, що вона писала до телебачення за привидів, просто хлоп'ячі витівки. Вона не може більше бачити цього малого, товстого негідника. Гайда додому. Ти як тебе звати? Карлсон, відповів Карлсон. Це я вже чула, люто сказала панна Цап. це прізвище. А як тебе на ім'я? Мене на ім'я Карлсон і на прізвище Карлсон, мовив Карлсон. Не сердь мене, бо я вже й так сердита, сказала панна Цап. Я хочу знати, як тебе кличуть, як тебе батько гукає. Шибеником, задоволено сказав Карлсон. Панна Цап кивнула головою. Знав твій батько, як тебе прозвати. Карлсон погодився з нею. Еге ж, змалку я був страх який шибеник. Хоч то було дуже давно, а тепер я найчимніший у світі. Проте панна цап далі не слухала його. Вона сиділа тихо, задумано і починала трохи заспокоюватись. Так, так, врешті озвалася вона, принаймні одна людина зрадіє всьому цьому. Хто? спитав малий. Фріда, гірко мовила панна Цап. Потім, зітхнувши встала і подалася до кухні витерти воду та прибрати балійку. Карлсон і малий раді були, що лишились самі. Як люди можуть побуватися через такі дурниці, сказав Карлсон і збигнув плечима. Я ж їй нічого не зробив. Ні, тільки хіба що трошки подратував її, але тепер ми будемо дуже чемні. Карлсон відразу погодився. Звісно, ми будемо чемні. Я ж завжди найчемніший у світі, але я хочу мати якусь приємність, а то я не граюся. Малий замислився. Яку б його приємність зробити Карлсонові, але той сам придумав її, він кинувся до шафи. «Стривай, я бачу у шафі гарну річ, як там ховався. Він вийшов звідти з пасткою на мишей. Малий узяв її в бабусі і привіз із села додому. Бо я так хотів би спіймати мишу і приручити її, пояснив він мамі. Але мама сказала, що хвалити Бога в міських квартирах немає мишей, принаймні в них немає. Малий розповів про це, Карлсонові, але той заявив Раптом звідкись та візьметься миша. А раптом, щоб потішити твою маму, це ти тихенько закрадеться несподівана мишка. Він розповів малому, як було б добре, коли б вони спіймали несподівану мишку. Тоді Карлсон забрав би її на дах до своєї хатки, миша наплодила б мишенят, і поступово вони розвели б мишачу ферму. І тоді я там до газети оголошення, заявив Карлсон. Якщо вам треба мишей, телефонуйте просто на Карлсонову мишачу ферму. «А вже ж, і тоді миші будуть і в міських квартирах, задоволено мовив малий і показав Карлсонові, як наставляти пастку. Тепер, звісно, у пастку треба покласти шматочок сиру або шкірочку з сала, а то миша не прийде. Карлсон засунув руку до кишені і витяг звідти клаптик шкірочки. Добре, що я приберіг її з обіду, хоч спочатку хотів викинути на смітник. Він наштрикнув шкірочку на гачок і поставив пастку малому під ліжко. Ось так. Тепер мишка може прийти, коли собі схоче. Вони майже забули про панну Цап, аж ось у кухні щось забряжчало. Начебто вона готує вечерю, сказав Карлсон. Бо стукнула сковородою. І справді, з кухні невдовзі запахло дуже смачними тюфтелями. Вона вминає тюфтельки, що лишилися з обіду, сказав малий. О, як я хочу їсти. Карлсон кинувся до дверей. Мчімон до кухні. гукнув він. І справді, Карлсон відважний, подумав малий, коли насмілюється поткнутися туди. Проте й сам не хотів пасти задніх, тому обережно подався слідом за Карлсоном, а той був уже в кухні. О, здається, ми якраз устигли на вечерю. Панна цап, що стояла біля плити і мішала тюфтельки, лишила сковороду і рушила назустріч Карлсонові. Вигляд у неї був загрозливий. Геть. закричала вона. Геть звідси. У Карлсона опустилися кутики рота, і він насупився. Я не граюся, коли ви будете такі сердиті. Я теж хочу чуфтелюк. в телюк. Хіба ви не розумієте, що я зголоднів, цілий вечір удаючи привида? Він підлетів до плити і схопив із сковородит тю втельку. Та це вже було занадто. Панна цап заревла й кинулась на Карлсона. Вона схопила його за комір і вишпурнула за двері на чорний хід. Геть. Крикнула вона, а й та додому більше сюди не потикайся. Малий був страх, який розгніваний. Як можна так ставитись до мого любого Карлсона? розпачливо думав він. Фе, які ви недобрі, сказав він мало не крізь сльози. Карлсон мій приятель і повинен бути зі мною. Більше він нічого не сказав, бо відчинилися двері і з'явився Карлсон. Він теж був розгніваний. Я не граюся. Я не враюся, коли тут таке робиться. Викидати мене за двері на чорний хід. О. Він підскочив до панни Цап і тупнув ногою. На чорний хід. Фе. Я хочу, щоб мене викинули сіни на сходи, як усіх порядних людей. Про мене, мовила вона, і, хоч малий біг ззаду та плакав, поволокла Карлсона через усю квартиру до сінишніх дверей, щоб викинути його на сходи, як він і хотів. Ось тепер маєш. Тепер ти задоволений? Мереш, задоволений, відповів Карлсон, і пан нацап так хряснула дверима, що весь будинок здригнувся. Нарешті, сказала вона й рушила назад до кухні. Малий біг за нею і бурчав Фе, які вони добрі і несправедливі. Карлсон повинен бути на кухні. І він справді був на кухні, коли пан Нацап і малий зайшли туди. Карлсон стояв біля плити і наминав тюфтельки. Звичайно, я хотів, щоб ви мене викинули сіней на сходи, заявив він, аби я міг зайти з чорного ходу і взяти собі смачних тюфтельок». Тоді панна Цап схопила його за комір і викинула втретє, знову на чорний хід. Ох, і влазливе ж, сказала вона, як та муха. Але чекай, я ось замкну двері. То, може, хоч тоді матиму спокій. Побачимо, сумирно сказав Карлсон. Двері за ним хряснули, і панна Цап подбала, щоб вони вже були замкнені як слід. «Фе, які вони добрі, правив своє малий. Та панна Цап не слухала його. Вона попростувала до плити, де на сковороді шкварчали такі гарні тюфтельки. Може, врешті, і я з'їм якусь тюфтельку після всього, що мені довелося витримати цього вечора. Сказала вона, тієї миті з відчиненого вікна почувся голос: «Добрий вечір! є хто дома, і чи лишилося ще хоч трохи тюфтелюк?» На підвіконні сидів Карлсон і задоволено всміхався. Малий захихотів: Ти залетів через балкон з коридора. Карлсон кивнув Саме так. І ось я знав з вами. Ви ж бо мені раді, особливо та, що біля плити. Панна цап стояла з тюфтелькою в руці. Вона сама хотіла покласти її в рот та, побачивши Карлсона, завмерла на місці і лише кліпала очима. Зроду не бачив такої ненажери, сказав Карлсон і шугнув з вікна до панни Цап. Пролітаючи повз неї, він вихопив тюфтельку, швиденько проковтнув її і піднявся під стелю. Панна цап отямилась. Вона стиха зойкнула, схопила вибивачку. І погналася за Карлсоном. Ох ти ж, тварюко, Ну тепер я таки вижену тебе. Карлсон радісно кружляв навколо лампи. Гей, гей, будемо знову змагатися. Так весело мені було тільки в дитинстві, коли мій любий татко гнався за мною навколо цілого Меларену з ляпачкою. О, тоді нам була забава. Карлсон вилетів до передпокою і почалася гонитва по всій квартирі. Попереду летів Карлсон, він сміявся і гейкав з радощів, потім бігла панна Цап з вибивачкою, далі малий, а ззаду стрибав бімбу й голосно гавкав. Гей, гей. вигукував Карлсон. Коли панна Цап була зовсім близько, от-от наздожене його. Карлсон прискорював лед і підіймався під стелю. І, хоч як замахувалась панна Цап вибивачкою, їй не щастило досягти Карлсона. Хіба що вона зачіпала по підошвах його черевиків? Еге Хе гей, казав Карлсон, не лоскучіть мені підошв, так не годиться, а то я не граюся. Панна цап бігала аж сопіла за Карлсоном, ляпаючи великими босими ногами по паркету. Вона сердешно не мала навіть часу одягти шкарпетки і взути капці через привида та через безперервну біганину. Вона вже притомилася, але й гадки не мала здаватися. Стривай ну лишень! гукала вона і мчала далі. Часом вона підскакувала, щоб досягти Карлсона вибивачкою, але той тільки сміявся і щоразу ухилявся. Малий теж сміявся, бо не міг утриматись. Він так реготав, що в нього аж живіт заболів, а коли панна цапі з Карлсоном утретє опинилися в його кімнаті, кинувся на ліжко, щоб трохи відпочити. Він лежав там зовсім знесилений. Та все ж не міг стримати сміху, коли бачив, як пан нацап женеться за Карлсоном уздовж стін. Гей, гей. вигукував Карлсон. Зараз я тобі покажу. Гей, гей. сопіла пан нацап, люто розмахуючи вибивачкою. І справді їй нарешті, пощастило загнати Карлсона в кут коло ліжка малого. Ну, стривай. закричала вона. Зараз я тебе спіймаю. І враз вона так зойкнула, що малий оглух. Він перестав сміятися. Ой, тепер Карлсона спіймано, подумав він. Але то не Карлсона спіймано. То панна цап спіймалася. Вона попала ногою просто великим пальцем у пастку. Ох! застогнала вона. Ох. Панна цап шарпонула ногу і вражено витріщила очі на якусь дивину що міцно вчепилася їй у палець. Ой-ой. – -ой! застогнала панна Цап, коли малий допоміг їй відчепити пастку, і вона знову здобулась на слово. Нащо тобі пастки під ліжком? Малому справді було шкода панни Цап, і він, затинаючись, розпачливо сказав: «Ми... Ми хотіли спіймати в неї несподівану мишу, хоч і не таку велику, додав Карлсон. Маленьку, гарну, з довгим хвостиком. Панна цап зиркнула на Карлсона і застогнала. О ти. Ти щезниш ти колись звідси. І знов погналася за ним з вибивачкою. Гей, гей. вигукнув Карлсон. Він вилетів до передпокою, далі до вітальні, а звідти до кухні, а з кухні до спальні. Гей, гей. Не вгавав він. Зараз я тобі покажу. Гей, гей, погрозила панна цап і цього разу підстрибнула ще вище, аби досягти його вибивачкою. Та вона забула про всі ті меблі, що їх сама понатягала під двері в спальні, І тепер, підскочивши вгору, панна цап ударилась головою об книжкову шафу і гримнула на підлогу. Гей. Отепер у верхньому Норланді знов землетрус, сказав Карлсон. Та малий злякано кинувся до панни цап. Ой, ви не дуже забилися? спитав він. Бідна панна цап. Ох, поможи мені добратися до ліжка, простогнала панна Цап. і малий допоміг, принаймні спробував допомогти. Але панна Цап була така велика й огрядна, а малий зовсім дитина. Йому було не до снаги, тоді до них спустився Карлсон. Е, і не силуйся, сказав він малому, давай і я підпряжуся, бо я найчимніший у світі, не те, що ти. Вони налягли вдвох з усієї сили і врешті таки доправили панну Цап до ліжка. Бідна панна Цап!» – знову сказав малий. Вам боляче? Панна Цап трохи помовчала, немов прислухалася. У мене немає жодної цілої кісточки, врешті відповіла вона. Але мені не боляче, хіба що як я засміюся? І вона так зареготала, що аж ліжко задвихтіло. Малий злякано витріщався на панну цап. Що з нею сталося? Кажіть, що хочете, мовила панна цап, але два таких марші за один вечір помагають. «О, Господи, яка я стала моторна! Вона жваво закивала головою. Постривайте лишень. Ми з Фрідою робимо вранці зарядку, і хай вона тепер начувається, я покажу їй, як треба бігати. Гей, hey! вигукнув Карлсон. Візьміть тільки з собою вибивачку, щоб поганяти Фріду по всій гімнастичній залі, нехай вона стане моторна. Панна Цапсер дето глянула на нього. А ти мовчи. Коли розмовляєш зі мною, мовчи й біжи, принеси мені трохи тюфтелюк. Малий радісно засміявся. «А тож, після такої гонитви хочеться їсти, сказав він. А вгадай, хто найкращий у світі носій тюфтелюк? спитав Карлсон. Він уже рушив до кухні. Потім Карлсон, малий і пан нацап посідали собі на ліжко і любенько заходилися вечеряти. Карлсон бо повернувся з кухні з повною тацею наїдків. Я побачив, що там є ще пиріг з яблуками у ванільній підливі, То взяв і його, і, і трохи вареної шинки, і, і сиру, і кумпаси, і солоний огірок, і дві сардини, і грудку паштету. Але де ви до лиха ховаєте торт? Торта нема, сказала панна цап. Карлсон опустив куточки губ. Отже, я маю наїстися кількома тюфтельками, пирогом з яблуками у ванільній підливі, вареною шинкою, сиром ковбасою, огірком і двома нещасними сардинами. Панна Цап пильно глянула йому у вічі. Ні, сказала вона з притиском. Є ще й паштет. Малий не міг згадати, щоб йому коли так смакувала їжа. Як приємно було сидіти втрьох і вечеряти. Та раптом панна цап вигукнула. О господи, ти ж малий ізольований, а ми затягли його сюди, вона показала на Карлсона. Ні, ми його не тягли, він сам пролетів, сказав малий. Та все ж таки він стурбувався. А що як ти, Карлсона, захворієш тепер на скарлатину? Скар, скар. моркотів Карлсон. Він напхав повен рот пирога і не міг і слова мовити. Скарлотину? Гей, до того, хто колись хворів на найважчу у світі булочкову гарячку і не вмер, ніщо більше не вчепиться. Не завжди, сказала панна Цап і зітхнула. Карлсон ум'яв останню тюфтельку, облизав пальці і мовив. Звичайно, в цьому домі трохи сутужно з їжею, але з усім іншим тут добре. Та, може, я теж тут ізолююсь? О, Господи. вигукнула панна Цап. Вона сердито зиркнула на Карлсона, а потім на тацю, що була вже зовсім порожня. Небагато лишилося на таці після того, як ти приклався до їжі, сказала вона. Карлсон підвівся з ліжка і погладив себе по животі. Я вже наївся і встаю від столу, але бачу, крім мене ніхто не встає. Карлсон покрутив за гудзика на животі, моторчик загув, і він обважніло полетів до вікна. Гей, гоп. гукнув він. Доведеться вам посидіти без мене, бо я поспішаю. Гей, гоп, Карлсоне, відповів малий. Тобі справді треба летіти? Нарешті, буркнула панна Цап. – А вже ж, мені треба поспішати. гукнув Карлсон. А то я спізнюся додому на вечерю. Гей, гей. І він полетів. Значна дама. що ходить. І літає. Другого ранку малий довго спав, збудив його телефонний дзвінок. Він побіг до передпокою і зняв трубку. То була мама. Любий синку, це такий жах? Який жах? сонно спитав малий. Та все те, що ти написав у листі, я так хвилююся. Чого? спитав малий. Ти ж знаєш, сказала мама. бідна на дитину. Але завтра я вернуся додому. Малий зрадів і миттю пробуркався, хоч і досі не розумів, чого мама називає його бідною дитиною. Не встиг малий покласти трубку, як телефон знову задзвонив, то нарешті з Лондона озвався тато. Як ся маєш, малий? спитав він. А як бусей би там чемні? Не думаю, відповів малий, та й не знаю, бо вони в лікарні. Чути було, що тато схвилювався. В лікарні? Що це означає? І коли малий пояснив, що то означає, тато сказав так само, як і мама бідна, дитино, я завтра ж вернуся додому. Розмова скінчилась, але відразу ж телефон задзвонив знову то був уже босе. Передай хатньому цапові та її старому лікареві, що вони кепсько розуміються на хворобах, це не скарлатина. Ми з битан завтра будемо вдома. Ви не хворі на скарлатину? перепитав малий. «Уяви собі, що ні. Тотешній лікар сказав, що ми випили забагато шоколаду з булочками. Тоді на тілі буває висипка, якщо організм надто чутливий. Типовий випадок булочкової гарячки, сказав малий, але Босе вже поклав трубку. Коли малий убрався, він пішов до кухні сказати пані Цап, що тепер він більше не ізольований. Вона якраз почала готувати другий сніданок. У кухні міцно запахло прянощами. От і добре. Мовила панна Цап, коли малий розповів, що завтра всі мають вернутися додому, а то мої нерви більше не витримають. Вона завзято мішала кописткою в каструлі на плиті. там у неї були якісь густі драглі, і панна Цап щедро посипала їх сіллю, перцем та іншими присмаками. Ось так, приказувала вона, треба ще посолити та поперчити, та додати всякого коріння, і тоді буде смачно. Потім панна цап стурбовано глянула на малого Ти ж сьогодні не чекаєш того плюхавого Карлсона, хоч би я останні свої години тут мала спокій. Та не встиг малий щось відповісти, як за вікном хтось заспівав радісним голосом: Прилинь, ясне сонечко, у моє віконечко. І на підвіконні вродився Карлсон. Гей, hey, гоп! Ось прилинуло ваше ясне сонечко, тепер будемо бавитись. Гей, хоп! Та панна Цап благально звела до нього руки. Ні, ні, все що завгодно, тільки не бавитись. Ну, звичайно, спочатку ми поснідаємо, мовив Карлсон і злетів з-під віконня. Панна цап уже накрила стіл собі й малому. Карлсон сів на стілець і взяв ножа та виделку. Ну, починаймо. Давайте сніданок. Він приязно кивнув пані цап. Ви теж можете познідати з нами. Візьміть собі тарілку і сідайте до столу. Він принюхався. А що ви нам дасте? Доброї прочуханки, сказала панна цап і почала ще дужче мішати в каструлі. Принаймні тобі її треба було б дати, але в мене так болить усе тіло, що, мабуть, я сьогодні не здужую бігати. Аж ось панна Цап висипала своє варево в миску і поставила на стіл. Їжте, мовила вона, і я поснідаю потім, бо лікар сказав, що мені треба їсти в тиші й спокої. «А тож», – кивнув Карлсон. Там десь у коробці є сухарі, і ви погрзете собі їх, коли ми поснідаємо. Візьмете з коринкою, і з'їсте в тиші й спокої. Він спритно наклав собі на тарілку чималу кубку пудингу, зате малий узяв тільки ложку. Він завжди боявся їжі, якої ще не пробував. А такого пудингу малий ще зроду не бачив. Карлсон почав мостити з пудингу у і вал навколо неї. Поки він споруджував свою фортецю, малий обережно скуштував і. Ох! Йому забило дух, на очах виступили сльози, а в роті запекло, немов вогнем. Але ж панна Цап стояла й очікувально дивилася на нього. Тому малий мовчки проковтнув той пудинг. Карлсон глянув на нього за своєї вежі і запитав: Що з тобою? Чого ти плачеш? Я... Я згадав щось дуже сумне, затнувся малий. Ага, мовив Карлсон і жадібно накинувся на свою вежу. Він засунув до рота першу ложку та враз зойкнув і зайшовся слізьми. Що таке? спитала панна Цап. Мабуть, отрута, але вам видніше, чого ви сюди намішали? сказав Карлсон. Маші несіть пожежну помпу, бо в мене горлянка горить. Він витер сльози. А ти чого плачеш? спитав малий. Я також згадав щось дуже сумне, відповів Карлсон. А що саме, поцікавився малий. Оцей пудинг, відповів Карлсон. Проте їхня розмова не сподобалася пані Цап. Майте сором, тисячі дітей на світі, хтозна що б дали, аби скуштувати такого пудингу. Карлсон засунув руку до кишені і витяг записника. Можна попросити адресу хоч двох таких дітей. Але панна цап тільки щось буркнула і не дала жодної адреси. То, мабуть, цілий рід якихось малих ковтачів вогню, які тільки та й роблять, що ковтають полум'я та сірку. Тієї миті в сінях пролунав дзвоник, і панна цап пішла відчиняти. Ходімо, подивимось, хто то, сказав Карлсон. Може, то хтось із тих ковтачів вогню прийшов сюди, аби хто зна що вітати за вогненну кашу панни Цап? Тоді треба пильнувати, щоб вона не продешевилась. А то відай за безцінь так багато коштовної отрути. Він побіг до сіни і малий за ним. Вони стояли позад панни Цап, і коли та відчинила, почули, як хтось сказав Моє прізвище Пек, я з шведського радіо і телебачення. Малий похолов. Він обережно виглянув за сукні панни Цап і побачив, що перед дверима стояв якийсь чоловік. Мабуть, один із тих вродливих, розумних і до міри затовстих чоловіків у розквіті сил, яких, за словами панни Цап, повно на телестудії. Може, я маю честь бачити Гільдур Цап? спитав пан Пек. Це я, відповіла панна Цап, але я заплатила і за радіо, і за телевізор, тож ви дарма прийшли. Пан Пек приязно всміхнувся. Я не по гроші, ні. Я з нагоди тих привидів, що ви писали. Ми залюбки передамо ваш виступ. Панна цап почервоніла, вона не могла й слова вимовити. Вам погано? врешті спитав пан Пек. Ні, мовила панна Цап, мало казати погано, це найгірші хвилини в моєму житті. Малий стояв позад неї і відчував приблизно те саме. О Господи, тепер почнеться жах. Кожної миті пан Пек може побачити Карлсона, і коли завтра мама, тато, босе і Бетан повернуться додому, тут буде повно дротів і телекамер. І доміру затовстих дядьків і не мати їм більше спокою. О, Господи, куди ж йому діти Карлсона? І враз малому впала в око стара скриня, що стояла в сінях. Там Бетан тримала свої театральні костюми. Вона та ще дівчата з їхнього класу створили собі якийсь безглуздий гурток. Вони часом збиралися в бетан, перевдягались і бігали по всій квартирі, вдаючи себе бозна кого. Дівчата називали те кривляння театром, ото дурні, думав малий. Але як добре, що ця скриня тепер стоїть тут. Малий відчинив віко скрині і схвильовано шепнув Карлсонові Мерщій, ховайся сюди. І хоч Карлсон не розумів, навіщо йому ховатися. Він був не з тих, хто відмовляється встругнути якусь штуку, коли того треба. Він хитро підморгнув малому і вскочив до скрині. Малий миттю зачинив віко, потім занепокоєно зиркнув на панну Цап і пана пека, чи, бува, не помітили вони чогось? Ні, не помітили, бо саме забалакали про те, чого пані Цап так погано. Тут немає ніяких привидів, сказала панна цап мало не крізь сльози, то все тільки негідні хлоп'ячі витівки. Отже, привидів немає, мовив пан Пек, і тоді панна цап зовсім розплакалась. Ні, нема, і я ніколи не попаду в телебачення, лиш Фріда. Пан Пек ласкаво поплескав її по плечу. Не приймайтесь цим пан Цап. може, випаде якась інша нагода? Ні, не випаде, хлипала панна цап. Вона опустилась на скриню, затулила руками обличчя і гірко заридала. Малому стало шкода її. Він був присоромлений і почувався так, наче то він винен в усьому. Раптом у скрині щось тихенько забурчало. О, пробачте, мовила панна Цап, це тому, що я ще не снідала. Нічого, хай собі бурчить, приязно сказав пан Пек, але сніданок, напевно, готовий, бо з кухні дуже смачно пахне. Що ви там приготували? Та трохи пудингу», – хлипала панна Цап. «Свого власного винаходу називається Лагоминка Гільдур Цап, пахне він неймовірно смачно, сказав пан Пек, і не голодному хочеться покуштувати. Панна Цап підвелася зі скрині. Еге ж, він смачний, хоч дідлахи не захотіли його їсти. Може, покуштуєте? Пан Пек трохи поманіжився, заявив, що йому незручно. Та врешті скінчилося тим, що вони обоє подалися до кухні. Малий підняв віко і зазирнув до Карлсона, що лежав собі тихенько буркотів. Прошу тебе, полеж, доки він не піде, сказав малий, а то попадеш у телевізор. А як же, — сказав Карлсон. Ти думаєш, що в цій скринці не так тісно, як у телевізорі, га? Малий прочинив трохи віко, щоб Карлсонові було чим дихати. А тоді побіг до кухні. Йому дуже кортіло поглянути на пана Пека, коли той куштуватиме лагоминку панни цап. І уявіть собі, пан Пек сидів за столом, їв пудинг і мав такий вигляд, наче зроду не куштував нічого смачнішого. З очей йому зовсім не котилися сльози, зате в панни цап котилися. Але, звісно, не від пудингу, ні. Вона й далі плакала, що з її виступу в телебаченні нічого не вийшло, не помагало й те, що панові пеку сподобалось її вогненне варево, Панна Цап була невтішна, та враз сталося щось неймовірне, несподівано пан Пек сказав, ніби сам до себе так і зробимо, будете завтра ввечері. Заплакана панна цап зиркнула на нього. Де я маю бути завтра ввечері? понуро спитала вона. Звичайно, в телебаченні, відповів пан Пек. У телевізійній програмі мої найкращі рецепти. Ви покажете всій шведській людності, як готувати лагоминку гільдур цап. На підлогу гупнуло щось важке. То панна Цап зомліла, але вона швидко притомніла і підвелася, очі в неї блищали. Завтра ввечері в телевізійній програмі мій пудинг, і я маю приготувати його на телестудії для всієї шведської людності. О, Господи, і уявіть собі, Фріда, а вона нічого не тямить у куховарстві, Називає мій пудинг курячою замішкою. Малий аж віддих затамував так слухав, от цікаво, він майже забув про Карлсона в скрині. Та ось на свій переляк він почув, що хтось іде перед покоєм, і то справді був Карлсон. Двері на кухню стояли відчинені, і малий побачив його, ще як пан Нацап та пан Пек ні про що й гадки не мали. Так то був Карлсон. І все таки не Карлсон. О, господи, на кого він був схожий у театральному костюмі бетан, Довгі оксамитові сукні, що тяглася по підлозі. Із мережевним шарфом, що доліпався одним кінцем спереду, а другим ззаду. Він більше скидався на веселу молодичку, і та молодичка неохильно наближалася до кухні. Дарма малий відчайдушно махав йому, щоб він вернувся. Ні. Карлсон, здавалось, не розумів малого, він тільки махнув йому на відповідь і зайшов до кухні. До пишної зали вступає горда, значна дама, заявив Карлсон. Він зупинився в дверях у своєму костюмі з шарфом, то було таке видовище, що пан Пек аж очі витріщив. Хто це? Хто це за така смішна дівчинка? вигукнув він. Але пан Мацап тим часом отямилась. Смішна дівчинка? Ні, це препоганий хлопчисько. Гіршого я не бачила на своєму віку. Геть звідси, шибенику. Та Карлсон не зважав на неї. Горда, значна дама, що танцює й розважається, сказав він далі і пішов у танець. Такого танцю малий зроду не бачив, і пан Пек, мабуть, теж. Карлсон човгав по кухні ногами, зігнувши коліна, і час від часу підстрибував та махав шарфом. Не дуже мудра витівка, подумав малий. А нехай робить що завгодно, аби тільки не знявся в повітря, о, аби тільки він не почав літати. Карлсон нап'яв на себе стільки одежі, що пропелера не було видно, і малий був радий тому, бо що б сталося, якби Карлсон раптом знявся в повітря? Звісно, пан Пек спочатку був би ошелешений, але як тільки трохи би отямився, то відразу пустив би свою телекамеру. Пан Пек дивився на той незвичайний танок і сміявся, сміявся дужче й дужче. Тоді Карлсон і собі почав усміхатися, підморгувати й махати шарфом панові пеку, коли човгав ногами повз нього. Дуже смішний хлопець, мовив пан Пек. Треба буде використати його в якійсь дитячій програмі. Гіршого він не міг нічого сказати паніцап. Він на телестудії? Тоді бережіться. Хіба як хочете, щоб хтось перевернув вам усю студію, тоді кращого за нього вам не знайти. Малий притакнув тож, а як він переверне всю студію, то скаже, що то дурниці, не варто й згадувати. Краще бережіться його. Пан Пек не наполягав. Як хочете, я лише запропонував вам, у нас є й інші діти. До того ж, пан Пек поспішав, бо мав ставити якусь п'єсу, йому треба було йти, і враз малий побачив, як Карлсон почав намацувати гудзика на животі. Він страх як перелякався, невже в останню мить усе пропаде? Не треба, Карлсоне, не треба, схвильовано шепотів малий. Але Карлсон далі намацував гудзика. Йому було важко знайти його через усю ту одежу, що він налягав на себе. Пан Пек стояв уже в дверях, коли Карлсонів моторчик загудів. Я не знав, що над вас стадом пролягає повітряна траса, здивувався він. Наче не повинна б. Бувайте здорові, пан Ноцап. завтра побачимось. І він пішов, а під стелю знявся Карлсон. Він закружляв навколо лампи і замахав пані цап шарфом. Горда, значна дама, що ходить і літає. Гей-гей, вигукував він. Вродливий, розумний і до міри затовстий. Від полудня до самого вечора малий був у Карлсоновій хатці на даху. Він пояснив Карлсонові, чого їм треба дати пані цап спокій. Вона робитиме торт із кремом, розумієш, бо завтра повернеться додому і мама, і тато, і босей, і бетан. Карлсон таке розумів: і якщо вона робитиме торт із кремом, то справді їй потрібен спокій. Небезпечно дратурувати хатніх цапів, коли вони роблять торт, бо тоді може скиснути і крем, і хатній цап. Тому панна цап останні свої години в господі Свантесонів мала цілковитий спокій. Так як і бажала. А малий і Карлсон теж спокійно і приємно бавили час перед коменком у Карлсоновій хаті. Карлсон побував на ринку і купив яблук. За них чесно заплачено п'ять ере, сказав він. Я не хочу, щоб якась перекупка мала через мене збитки. Я ж бо найчесніший у світі. І перекупка правила за яблука п'ять ере, здивувався малий. Ну, а я не питав її. Відповів Карлсон, бо її не було. Якраз пішла випити кави. Карлсон нанизав яблука на дротину і повісив над полум'ям. Угадай, хто найкращий у світі печі яблук? спитав він. Ти, Карлсоне, відповів малий. Так вони сиділи біля каміна, посипали цукром яблука і їли, а на дворі тим часом смеркало. Гарно сидіти біля вогню, думав малий, Бо вже починало холоднішати. Відчувалося, що надійшла осінь. Треба буде скоро вибратись за місто і купити трохи дров у якогось селянина, сказав Карлсон. Хоч вони хитруни обачні, хто зна, коли п'ють каву. Він підклав у вогонь дві березові поліняки. Але взимку я хочу, щоб мені було тепло, а то я не граюся. Це принаймні селяни повинні знати. Коли дрова догоріли, в Карлсоновій хатці стало темно. Тоді він засвітив газову лампу, що висіла під стелею над столярним верстатом. Лампа так затишно освітлювала кімнату і весь той мотлох, що Карлсон наскладав на верстаті. Малий спитав, чи не погратися їм мотлохом, і Карлсон погодився. Але ти повинен спитати, чи я тобі щось позичу. Часом я кажу так, а часом ні. Здебільшого кажу ні, бо це ж мій мотлох, і я хочу його мати, а то я не граюся. І аж після того, як малий спитав не один раз, він дістав нарешті в позику старого поламаного будильника, якого він порозкручував і знову склав докупи. Складати будильника було приємно, кращу розвагу годі було й уявити. Але потім Карлсон захотів, щоб вони трохи постолярували. Це все-таки найкраща забава, і можна зробити стільки гарних речей, сказав він, принаймні я можу зробити. Він згорнув з верста та весь мотлок і витяг дошки та оцупки, що лежали під канапою, і вони з малим стругали й прибивали, аж доки потомилися. Малий збив докупи дві дощечки і змайстрував пароплав. З палички він вистругав димар і вийшов справді гарний пароплав. Карлсон заявив, що зробить шпаківню і приб'є на розі своєї хатки, щоб у ній селилися пташки. Але вийшла в нього не шпаківня, а якась дивина. Що це таке? спитав малий. Карлсон схилив на бік голову і подивився на свою роботу. Це це така собі річ, мовив він. Звичайнісінька, гарна річ. Угадай, хто найкращий у світі майстер робити речі? Ти, Карлсоне, сказав малий, але був уже вечір. І малий мав іти спати. Довелося йому покинути Карлсона та його невеличку, таку затишну кімнатку з усім мотлухом і столярним верстатом, і закуреною лампою, і рубанком, і каміном, де ще жевріли жаринки, що випромінювали тепло і світло. Важко було залишати все це, але ж малий знав, що може прийти сюди знов. О, як він радів, що Карлсонова хатка стояла на їхньому даху, а не на якомусь іншому. Карлсон і малий вийшли на ганочок. Над ними простяглося зоряне небо. Малий ще ніколи не бачив зірок таких великих, так багато і так близько. Ні, звісно, не близько. Вони ж віддалені на тисячі миль, це він знав, а все таки. О, який зоряний дах має Карлсон над своєю хаткою, близький і водночас далекий. На що ти там витріщишся? спитав Карлсон. Мені холодно, будеш ти летіти чи ні? Буду, сказав малий. А другого дня о, що то був за день. Спершу повернулися босей бетан, потім тато і нарешті мама. Її малий найдужче чекав. Він кинувся назустріч мамі, пригорнувся до неї. Хай вона більше ніколи, нікуди не їде від нього. Круг мами зібралися всі: і тато, і босе, і бетан, і малий, і пан Нацап, і Бімбо. У вас уже нема перевтоми? спитав малий. А коли вона зникла? Зникла тоді, коли я одержала твого листа, сказала мама. Коли я дізналася. Які ви всі хорі та ізольовані, то відчула, що і я стану справді хора, якщо не повернуся додому. Панна Цап похитала головою. Зробили ви не дуже мудро, хоч я зможу часом приходити і помагати вам, якщо буде треба. А тепер, додала вона, я мушу негайно йти, бо ввечері виступатиму по телебаченню. Мама, тато, бо сей би були вражені. Справді. Сказав тато, тоді ми неодмінно подивимося. Панна Цап гордо стріпнула головою. «А тож, думаю, що ви подивитесь, думаю, що вся шведська людність подивиться. Вона заквапилась, бо я мушу вкласти зачіску, і скупатися, і зробити масаж обличчя і манікюр, і приміряти нові черевики. Бо як виступаєш по телебаченню, то треба мати ошатний вигляд. Бетан засміялася, адже черевиків не видно в телевізорі. Панна Цап осудливо глянула на неї. «А Хіба я сказала, що видно? Мені треба нових і взагалі певніше себе почуваєш, коли знаєш, що в тебе все гаразд, хоч, може, звичайні люди цього не розуміють. Але хто виступає на телебаченні, той це добре знає. Вона попрощалась і швидко пішла. От і нема більше хатнього цапа, сказав босе, коли за панною цап зачинилися двері. Малий задумливо кивнув головою. Я її таки трохи люблю, сказав він. До того ж панна цап залишила по собі смачний торт, великий, пухкий, прикрашений шматочками ананаса. Ми їстимемо його з кавою ввечері, як будемо дивитися по телевізору на панну Цап, сказала мама. Так воно й було. Коли мала настати та очікувана хвилина, малий подзвонив Карлсонові. Він смикнув за мотузку сховану за завісою один однісінький раз, що означало: Приходь негайно, і Карлсон прийшов. Усі вже сиділи біля телевізора. А на столі стояла таця з кавою і торт. Ось і ми з Карлсоном, сказав малий, коли вони зайшли до вітальні. Ось і я, сказав Карлсон і всівся в найкраще крісло. Ну, нарешті в цій хаті з'явилася крихта торта. Давно пора. Можна мені зразу ж покуштувати трошки, чи швидше багато? Діти одержують свою пайку останні, сказала мама. До того ж то моє місце. Ви з малим можете вмоститися на підлозі перед телевізором. Я вам дам торта туди. Карлсон обернувся до малого Ти чув? Вона проганяє тебе, бідна дитину. Потім він задоволено всміхнувся. Добре, що вона проганяє й мене, а то я не граюся. Я люблю справедливість. І Карлсон з малим посідали на підлозі перед телевізором. Їли торт і чекали, поки з'явиться панна Цап. Зараз ми її побачимо, мовив тато. І справді, скоро з'явилася панна Цап. Пан Пек також. Він вів програму. Живий живісінь хатній цап, сказав Карлсон. Гей, гей, зараз нам буде весело. Панна Цап здригнулася. так, начебто почула Карлсона. Чи може вона все таки хвилювалася, що стояла перед усією шведською людністю і мала показувати, як треба готувати лагоминку Гільдур Цап? Скажіть, будь ласка, панно цап, звернувся до неї пан Пек, як вам спало на думку зробити саме такий пудинг? Будь ласка, люб'язно відповіла панна Цап, коли маєш сестру, що нітрохи не розуміється на куховарстві? Далі їй не вдалося нічого сказати, бо Карлсон простяг пухку ручку і вимкнув телевізор. Хатній цап приходить і йде собі тоді, коли я хочу, заявив він. Але мама зваліла негайно вімкни і більше не роби такого, бо вижену. Карлсну штовхнув лікта малого в бік і пошепки спитав Виходить, у цій хаті вже нічого цікавого не можна робити. Цить. Ми ж хочемо бачити пану цап, відповів малий. Треба добре посолити і поперчити, і додати різного коріння, щоб він був смачний, саме говорила панна цап. І вона солила і перчила і додавала різного коріння, аж гай шумів. А коли пудинг був готовий, грайливо глянула з екрана і спитала Може, скуштуєте? Дякую, я ні, сказав Карлсон. Та якщо ви дасте мені адресу, я приведу кількох маленьких ковтачів вогню. Потім пан Пек подякував пані Цап за те, що вона прийшла, і показала, як готувати смачний пудинг. Мабуть, на цьому передача мала б скінчитися, але панна цап спитала Скажіть, будь ласка, можна мені передати вітання своїй сестрі? Пан Пек завагався. Ну, прошу, тільки швидко. І тоді панна Цап підморгнула з екрана і сказала: Гей, Фрідо, якся маєш? Сподіваюсь, ти не впала з тільця». Я теж сподіваюсь, мовив Карлсон, бо у верхньому Норланді був би землетрус. Що ти вигадуєш, сказав малий, ти ж не знаєш, чи Фріда така сама огрядна, як і панна Цап». Ну, і ви собі, що знаю. Я часом літав до неї і вдавав привида. Потім Карлсон і малий знов їли торт і дивилися по телевізору на жонглера, що підкидав у повітря п'ять тарілок і жодної не впустив додолу. Малому жонглер здався доволі нудним, але Карлсонові аж очі сяяли, і малий був радий. Йому було так приємно, так гарно бачити всіх разом. І маму, і тата, і босе, і бетан, і бімбо, і, звичайно, Карлсона. Коли вони з'їли торт, Карлсон узяв у руки вазу, ретельно вилизав її, а тоді підкинув у повітря, так як Жонглер підкидав тарілки. Ось тобі й маєш, сказав він. Бачу, той дядько в скринці не такий уже й великий штукар. Угадай, хто найкращий у світі майстер підкидати вази. Він метнув вазу так, що вона мало не досягла стелі, і малий злякався Ні, Карлсоне, не треба. Мама та всі решта дивилися по телевізору на балерину і не бачили, що робить Карлсон. А попередження малого не помогло. Карлсон спокійно підкидав собі вазу далі. А гарно ви маєте вазу, мовив він і підкинув її до стелі. Тобто, мали. Додав Карлсон і нахилився позбирати скалки. Ну, то це дурниці. не...» Але мама вчула, як ваза впала і розбилася. Вона ляпнула Карлсона по спині і сказала Це моя найкраща ваза, а не дурниці. Мало не сподобалось, що так ставляться до найкращого в світі майстра підкидати вази. Проте він розумів, що мамі шкода вази, і поспішив утішити її. Я візьму гроші зі своєї скарбнички і куплю вам іншу вазу. І тоді Карлсон гордо засунув руку в кишеню, витяг п'ять ере і дав мамі. Я сам заплачу за те, що розбив. Ось, прошу, купіть нову вазу, а решту залиште собі. Дякую, любий, Карлсоне, сказала мама. Карлсон задоволено кивнув головою. Або купіть нарешту кілька дешевих вазочок, щоб могли шпурляти в мене, коли ви будете сердиті. А я випадково прилечу. Малий пригорнувся до мами. Ви ж, мамо, зовсім не сердитесь на Карлсона, правда? Мама погладила і Карлсона, і малого, і сказала, що не сердиться. Та ось Карлсон став прощатися. Бувайте здорові, я вже мушу йти додому, а то спізнюся на вечерю. А що ти будеш вечеряти? спитав малий. Лагоминку Карлсона, що живе на даху. Відповів Карлсон. І будь певен, що не таку отруту, як у хатнього цапа. Відгадай, хто найкращий у світі майстер готувати пудинг. Ти, Карлсоне, сказав малий. А за якусь хвилину малий лежав уже в ліжку, а Бімбо на підлозі біля нього в кошику. Всі, і мама, і тато, і босе, і бетан прийшли віддати йому на добраніч. Малого вже починав долати сон. Але він ще подумав про те, що тепер робить Карлсон. Може, майструєш паківню або що Завтра, як повернуся зі школи, то подзвоню Карлсонові і спитаю, чи не можна мені піднятися на дах і ще трохи помайструвати з ним. Як добре, що Карлсон провів дзвоник, але ж я можу й зараз подзвонити до нього, як захочу, подумав малий, і відчув, що це було просто чудово. Він схопився з ліжка, бо соняш побіг до вікна і смикнув за мотузку тричі. Це означало уяви собі, що на світі нема такого вродливого і розумного, і до міри затовстого, і відважного, і в усьому найкращого, як ти, Карлсоне. Малий ще трохи постояв біля вікна, але не тому, що чекав на відповідь. Ні, він просто стояв собі та й годі. Проте Карлсон прилетів. А тож, уяви собі, сказав він. Більше нічого. Він повернувся і подався назад до своєї зеленої хатки на даху. Далі буде. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і до зустрічі!